Моє вітання, інформаційний день на п'ятому каналі починає свою роботу. Сьогодні 1 листопада, п'ятниця, зазвичай в цій годині і в цей день ми починаємо підсумовувати політичне життя за тиждень, щоб відбулося яскравого, цікавого і важливого. Насправді я хочу почати з важливого. Віктор Таран, голова Центру політичних студій, аналітики Айдос у мене в студії. Пане Вікторе, доброго інформаційного дня. Вітаю вас. Отже, про важливе. Знаєте, завжди журналістів звинувачують, що вони орієнтуються на якусь таку смажену новину, на пікантні теми і забувають про головне і про важливе, що відбувається в нашому політичному житті. Можете пригадати, що Верховна Рада зробила за тиждень дійсно такого, що от потребує глибокого аналізу, що впливає на економічне життя країни, на життя людей, для того, щоб ми орієнтувалися не тільки на секс-скандали тижня? Насправді, я би виділив три законопроекти. Ну, бо вони ще не підписані президентом, відповідно, ще не стали законом, на яких варто звернути увагу. Це рішення, яке було ухвалено у вівторок і яке стосувалося унормування статусу добровольців. Тобто це те, що давно ми очікували і, слава Богу, воно було ухвалено. Да, ми розуміємо, що були, що це, умовно кажучи, перехідний законопроект, його взяли, по суті, з минулого скликання, але, слава Богу, проголосували. Важливий законопроект був ухвалений вчора. Він стосується так званого про покарання за незаконне збагачення. Тобто, нагадаю, покарання за незаконне збагачення у першому читанні за основу було сьогодні проголосовано. Це теж важливо. Ні, в цілому він був вчора проголосований. Майже після 11 суперечок підтримали у першому читанні за основу законопроект щодо протидії відмиванню коштів. Вибачте. Тобто ми говоримо про вчорашнє голосування і навколо нього ж дуже багато дискусій. От. І третє – це все-таки виступ генерального секретаря НАТО в парламенті, тому що він, ну, добре, що хоч він Шевченка згадав, бо ніхто із наших урядовців про Шевченка не цитував, от, що погано. От. Але принаймні цей виступ – це чіткий сигнал, що НАТО хоче з нами далі співпрацювати. Мені особисто шкода, що маючи таку унікальну можливість, ми не попросили план дитинства для НАТО, ПДЧ. Це була б унікальна можливість передати цю пропозицію. Ми пішли таким окольними шляхами, там, спецстатус, спецспівробітництво. Це, ну, на жаль, це ніщо, це ні про що. От, але, ну, знову таки, форма підмінила зміст, тобто Зеленський не хоче втрачати електорат на Східній Україні, тому він не подав. Але... Знаєте, я би ще згадала закон, який стосується газотранспортної системи України і створення оператора незалежного щодо цієї газотранспортної системи. От, але розумієте, я почала з цієї теми, тому що дійсно було багато зроблено важливого, але необачні кроки і скандальні кроки народних депутатів все це затьмарюють. І ми змушені значну частину ефірів приділяти темі сексуальної переписки. Ну, так ми можемо цього не робити. Ми можемо розуміти, дивіться, тобто, ну, знову ж таки, те, що у них відбуваються постійні проблеми, ми це бачимо, да? там депутат грається в комп'ютерні ігри, там сексуальні переписки, там вчора бідного депутата, самі члени фракції довели до сліз, да? Дівчина бідна розплакалася, що її поправка. Але ж ми можемо про це просто не говорити. Тобто ми можемо, наприклад, сьогодні сказати, що, наприклад, сьогодні було ухвалено рішення про секвестр державного бюджету. Тобто на 20 мільярдів гривень, тому що нова митниця, яку зараз очолює пан Максим Нефедов, чомусь принесла збитки на 20 мільярдів гривень. Чомусь. Да, там збитки, пішли, ну, там не 20 мільярдів збитків, там менше. От, але що це означає? По факту це означає, що на 20 мільярдів буде щось недофінансовано, плюс ми зараз... Ми говоримо про бюджет 2019 року. Да. Я хочу нагадати, що Нефьодов недавно очолив митницю, і, очевидно, треба аналізувати діяльність за рік митниці, а не за 2 місяці. Я розумію, але те, що почалися великі, скажімо так, недобори, починаючи з липня, це теж, ну, це видно статистика. І саме, ну, в тому числі через це відбувся секвестр державного бюджету. І станом на сьогодні, тобто це скажімо, і плюс ми маємо по іншим статтям на добір 25 мільярдів, і виходить, що у нас зараз дірка в державному бюджеті на рівному місці склала 45 мільярдів гривень. Тобто наповнює останні кілька місяців. Тобто все дуже класно там робити інвестиційні форуми, розказувати там про дороги відкриваємо. Але факт залишається фактом. З'явилася дірка, яка утворилася в результаті останніх дій. І дірка не в маленьку суму, скажімо так. Звичайно. Але
Я все-таки повернуся до теми Яременка. Чому? Ви кажете, ми можемо про це не говорити. Я з вами тут категорично не погоджуюсь, тому що заступник голови фракції Олександр Корнієнко ось що говорить. Є стаття в Кримінальному кодексі за втручання в особисте життя. Тому б я не радив парламентським фотокореспондентам, радив би бути уважнішим і слідкувати, що вони роблять. Тому що на якійсь стадії це може викликати відповідну реакцію. Так, як робили журналісти в попередніх скликаннях, не означає, що вони не порушували закон. Можемо попрацювати в суді. Я вважаю, що ця заява є дуже неприємною для фотокореспондентів Верховної Ради, зокрема, і для всіх журналістів. Тому що, знаєте, коли у Яременка таке особисте життя у Верховній Раді, то ми можемо тільки поспівчувати фракції «Слуга народу». І вони б найперші мали би звертати увагу на те, що роблять їхні депутати під час пленарних засідань. Дивіться, ми бачимо системну зневагу, яка відбувається з боку нинішньої влади до журналістів. Там прес-секретар президента відштовхує журналістів, це ж не тільки Сергій Андрушко, да, вона відштовхувала іноземних журналістів на ялтинській європейській стратегії. Вони кажуть, що нам не потрібні традиційні ЗМІ. Вони Прес-служби не потрібні. Заява, яка була на цьому тижні. Да, навіщо нам прес-служба, ми будемо, я хочу так комунікувати. От, але насправді це, ну скажімо так, я пам'ятаю, в країні були політики, які намагалися воювати з журналістами. Для них всіх це дуже погано, як про політиків, дуже погано закінчилося. Тому що налаштувати проти себе за короткий час багато ЗМІ, так тільки вміти, треба. Давайте тоді нагадаємо ще один кейс. Державне бюро розслідування отримало через суд доступ до всієї внутрішньої кухні, кухні мається в широкому розумінні, програми «Схема». Да, це «Схема» – це ті журналісти з Радіо Свобода, які робили багато голосних розслідувань проти минулої влади, і Мальдіви, і все. Ну, все це робили. І проти нинішньої влади вже почали так само. І, до речі, при всьому тому, при всім тим, я розумію, на якому ми каналі знаходимося, але та влада, вона ніколи з журналістами не воювала, вона дивилася на це по-філософськи. От. А тут ми маємо, що в понеділок заява, що буде законопроект про регулювання інтернету, пана Потураєва. Ну, давайте тоді вже, якщо йдемо в це поле, давайте говорити про все поле. Це доступ до ДБР, до всієї внутрішньої кухні редакції «Схеми», це заяви. От, і от мені таке одне цікавить, у нас є створена медійна рада при Офісі Президента, куди війшли в тому числі громадські активісти, журналісти. А де реакція? Де реакція з їхнього боку на такі факти? Це вже не раз, і не два, і не три. Вони щось мовчать. То мене виникає питання, це громадське, вони як, вони вже стали ручними, чи вони хочуть реагувати, чи вони забули про це, чи вони вважають, що такі заяви – це не сфера їхньої діяльності. Тобто це такий негативний тренд, тому що, ну, скажімо так, відбувається наступ на журналістів, а ті, хто мали би їх, принаймні, захищати, вони б мали би робити заяви. Щодо цієї громадської ради, знаєте, це окреме питання у іншої частини журналістів, які не війшли до цієї громадської ради. Тобто, я не журналіст, я не входив, мені якось однаково, я знаю тільки одне, що коли відбуваються подібні речі, то повинна бути журналістська солідарність. Да. Тут я з вами погоджуюся. Дивіться, я сьогодні передивлялася і слухала Столтенберга, як він виступав у Верховній Раді. І оця картинка, коли Яременко дивиться на Столтенберга, і зворотня картинка. Ну, чесно кажучи, соромно перед лідерами інших країн і перед високими гостями, які до нас приїздять. Яременко хоч щось хороше зробив на цьому тижні, вона написала заяву до американського конгресу з приводу полку Азову. Тобто, хоч щось хороше зробив. Да? Слава Богу. Да, хоч щось. Але сьогодні три фракції вимагають відставки Яременка з крісла голови комітету. Про це сьогодні з трибуни парламенту говорив Сергій Рахманін, це фракція «Голос». Як ви вважаєте, оцю тему «Слуги народу» замнуть, чи все-таки будуть якісь санкції? Вчора Рахманін робив заяву, що, на його думку, є три види покарання для Яременка. Це він має піти з посади комітету, або піти з фракції, або скласти мандат. І вони іншого варіанту не бачать. Я сподіваюся, що вони підуть по першому варіанту, мінімум. Угу. І це те, що в їхніх силах, і він складе головування в комітеті. Тому що ви повинні розуміти одну річ. Ви все розумієте, що якщо людина, яка відповідає за посаду, є такий вислів, перепрошую, слабка на передок, я перепрошую. Угу. І це вже зрозуміли всі. То де нас є гарантія, що він коли не поїде за кордон, йому просто не, або в Україні йому не підсунуть радістку КЕТ, да? І вона
І а далі... такі випадки історія знає. Да, і тоді він буде думати, вибачте, не головою, а ну, от, і чимось іншим, то у нас то у держави будуть проблеми. Тому я вважаю, мінімум, що можна зробити, це він має піти до головного комітету. Ну і плюс ще є момент відвертої брехні, яка оприлюднювалася одразу на Фейсбуці, про те, що це ніби так було заплановано. Ну, знаєте, от чистоти зізнання ми тут не почули. Лишаємо тему Яременка, я думаю, що ми ще не раз до неї будемо повертатися в ефірі. І не тільки сьогодні. Столтенберг, виступаючи з трибуни парламенту, сказав дуже важливі для України речі. Я зараз прошу редакторів, щоб ми показали шматочок його виступу про те, що двері НАТО для України відкриті. Давайте дивитися і далі будемо аналізувати. Двері НАТО залишаються відчиненими. Дорога до членства в НАТО не є легкою. Тих, хто хоче цього, необхідно мати відданість і здійснювати значні реформи. Але врешті-решт членство – це є рішенням членів Альянсу НАТО і тих, хто хоче до нього приєднатися. І лише для них. Ніхто за межами країни не має права вето. Час сфер впливу ушов у минуле. Дуже цікава позиція і дуже цікаве звернення до українських парламентарів. Ніхто, крім України не, і країн-членів НАТО, не може вирішувати, бути нам в цій організації чи ні. Мова і про Росію, і про Угорщину, і про ті країни, які всіляко відтягують нас від цього процесу. Але складається враження, що всередині України вже почалися рухи, які не називають речі своїми іменами. Знаєте, коли нам не треба ПДЧ, ми можемо якось по-іншому. Насправді, в заявку подавали ще в 2008 році. Ну, тобто, от, ну, оці всі речі зараз мусоляться. І мусоляться на найвищому рівні. Я читаю, Дмитро Кулеба весь час оправдовується в себе на Фейсбуці в цьому становищі. Що ви думаєте про це? Ну, мені насправді шкода, що такий професійний дипломат, як пан Кулеба, і я знаю його персональні позиції, він опинився в політичних заручниках політичних ігор нашого президента. Ну, тобто, давайте по-простому поясню. У кожної партії чи політичного лідера є свій електорат. Свій електорат, який грається на певному політичному полі, який підтримує або не підтримує ті чи інші ініціативи. У Зеленського, як у лідера популістичної партії, партії, яка була створена під вибори, у нього так званий клаптоковий електорат. Клаптоковий електорат, ми це побачили, до речі, за результатами голосування, він знаходиться по всій Україні. І він його тримає тільки за рахунок того, що він робить такі ефемерні такі заяви, тобто професійні, про що одночасно. І будь-яка різка заява в той чи інший бік одразу буде цей клаптоковий електорат рвати. Останнім на сьогодні він опинився на розтяжці, тому що скільки за нього голосував рівномірний світ і захід, позиція, якщо я за НАТО, у ньому обрубає Південний Схід, якщо я проти, обрубає Захід. І от він намагається таким чином петляти, казати, та ні, ми отак, і отак, і отак, і отак. Ну, пропетляти не вийде, тому що, в принципі, така позиція вже для його виборців Західного Центрального регіону, яких прихильників НАТО, вона є згубною. Більше того, хочу нагадати, що остання соціологія показала, що 54% українців, відсотків населення України підтримує вступ до НАТО. Тому подібні речі, подібні заяви, подібне тупсення на місці, воно вдарить по електоральним рейтингам. Це не означає, що у нього відбудеться падіння рейтингу. Ні, але це означає, що, умовно кажучи, там, в структурі його рейтингу, там, який складає зараз рівень підтримки, будемо об'єктивними, складали станом на вересень 66%, ну, піде але вважаєте, що справа в рейтингу, чи справа в рейтингу, внутрішньому переконанні Зеленського? Він орієнтований на інший напрямок країни. Ні, я пам'ятаю, була зустріч в Аспен-інституті, вона була off-records, в лютому там, тоді в Аспен-інституті ми зустрічалися з усіма кандидатами, то я, оскільки зустріч off-records, то я не можу всього казати, але повірте, я, те, що я почув від нього, є підстави вважати, що він абсолютно нормально ставиться до ЄС та НАТО після нормальної інформаційної кампанії, тобто там ряд вимог. Проблема в тому, що вони дійсно намагаються таким чином втримати. Просто вони не розуміють одного річ, що є політика, а є КВН. В КВНі ти можеш всім подобатись. В політиці ти не можеш всім подобатись. А він хоче всім подобатися, так не буває. Як сказав в останньому інтерв'ю пан Богдан, він через це дуже себе страждає, він втомлюється. Да, він справді хоче подобатися. Тобто він не розуміє, що от в його розумінні він старається, він робить, викладається на максимум, він актор, а людям не подобається. От ви знаєте, те, що людям не подобається, сьогодні яскраво було зрозуміло в Тернополі. Там сьогодні Зеленський з візитом представляв нового очільника обласної державної адміністрації. Давайте послухаємо, як зустрічається
обирали президента люди. Ну і далі про це поговоримо. Яскрава ілюстрація того, що не всюди можна отримувати любов від громадян України. Яскрава ілюстрація того, що світ соціальних мереж покаже все, навіть якщо ти особисто свого оператора в цей момент з собою не взяв і він це не відзняв. Не можна це приховати. І до такої реакції людей Зеленський має бути готовий. Він не готовий. І, до речі, люди, що вони вимагали? Вони просили дуже простого – діалогу. Тобто, що відбувається зараз? Відбувається певна позиція в сфері, ну, яку робить держава, там, умовно кажучи, в соціальній сфері. Тому ми говоримо про наступ на ФОП, на вчителів, на, ну, давайте ми згадаємо величезну акцію вчителів, яка відбулася у вівторок під стінами парламенту. Це теж подія цього тижня, до речі, да. Ми підсумовуємо тиждень, тому... Да. Тобто, вийшли, тобто, за різними оцінками вийшло від 20 до 40 тисяч освітян, які з'їхалися в Києві з усієї України, протестуючи проти новацій, які робить «Слуга народу» та «Голос» в частині... Виплат вчителям. Там, тобто, те, що зараз пропонується, по факту, вчителя буде робити менше, по-простому. Тобто, чому так робиться? В бюджеті не вистачає грошей. Економіку вони запустити не можуть, не вміють, не хочуть, не знаю. Але вони пішли самим простим шляхом. Давайте, якщо ми не можемо знайти гроші, будемо скорочувати. Що ми бачимо? Вчора заява Кабміну. Ми скоротимо 20 тисяч працівників районних державних адміністрацій. Так що, якщо нас слухають працівники районних державних адміністрацій, і ОДА, готуйтесь, вас чекає звільнення. Перед цим була заява звільнення 10 тисяч працівників Генеральної прокуратури. Далі, оцей по освітянам, там теж буде скорочення. Чому? Там один пункт цікавий є. Дозволити скорочувати освітян, які мають пенсійний вік, які мають контракт. От вони хочуть їх скоротити. Ну, тому що у них зараз виходять у цих людей найвищі виплати. Десь в середньому 23 тисячі. І, ну, формально це вони кажуть, хай працює молодий спеціаліст. Але молодий спеціаліст, коли прийде в школу, він буде отримувати 6-8 тисяч на руки. Колеги, ну це ж, ну, ми ж розуміємо, що 6-8 тисяч – це, ну, мала мотивація. Ну, і головне, знаєте, не можна сказати, що мітинг вчителів хтось проплатив, та? Тому що от риторика влади останнім часом, коли збирається велика кількість людей, значить, є замовлення і проплачені мітинги. Навряд чи вчителі саме таким шляхом організовувалися. Ще одна інформація на сьогодні. «Нафтогаз» піднімає ціну на газ для промисловості майже на 20%. 18,4-19,6%. І пояснює це тим, що зростає ціна палива на європейському ринку. Ну, окрім того, що збільшується розрив між ціною для населення і для промисловості, а це знову ж таки вікно для корупції, промисловість отримує велике навантаження. Що це за собою потягне, як ви вважаєте? Зростання цін на товари і продукти, і на послуги, які нам надаються. Тому що ціна газу в структурі майже кожної послуги. Ми купуємо хліб, він завод, коли його виготовляє, він його продукує переважно через газ. Ми купуємо якісь продукти, виробництво України, ну, не знаю, там робляться танки, да? Все одно для того, щоб його зробити, треба плавки металу, бо виготовляється газ. Ну, я можу продовжувати. Тобто це понесе на зростання всіх товарів та послуг. Так, не зразу. Так, це буде через місяців два, ми це побачимо, два десь орієнтовно. От, але це буде зростання цін для населення. Окрім того, що за прогнозами будуть зростати ціни на товари і продукти для населення і також на послуги. От оцей момент, коли продавці газу змушені будуть продавати газ для населення за неринковою ціною. Ні, вони так. Вони будуть продавати за ринкою. Компенсувати буде держава. Держава буде компенсувати цю ціну, а знову ж це навантаження на державний бюджет України, про що ми вже зараз сьогодні говоримо. Але при тому вони зробили дуже хитро, бо минулого тижня вони ухвалили постанову, яка міняє систему нарахування субсидій
І якщо раніше вам назначали субсидію, якщо у вас був би сухопутний дохід перевищив 15%, тепер 20%. А це означає, що кількість субсидіантів зменшиться. І це означає, що люди, які чекали, що будуть за тариф платити менше, будуть платити більше. Тобто більша частина людей почне не отримувати субсидії. До речі, якщо ви подивитеся на структуру бюджету на наступний рік в першому читанні, там чітко зразу видно, що субсидії заклали менше. Коли Гончарук, прем'єр, розказує, що це неправда, воно не зменшиться, то я не розумію, тут одна, ну, або він маніпулює, або цифри бюджету, які нам подані, вони неправильні і вони мають інші розрахунки, або він, ну, я не хочу говорити, що він бреше, все-таки прем'єр-міністр чи там, чи некомпетентний. Я скажу так, він має іншу мотивацію, а яку мотивацію, я ще не розумію. Але станом на сьогодні люди повинні розуміти, що порівняно з попереднім роком, за газ вони будуть платити більше, а не менше. Ще одні два скандали тижня, вірніше. ГПУ порушила справу проти народної депутатки від Європейської солідарності Софії Федини. Я нагадаю, що в день розведення військ, вірніше в ніч, Софія Федина разом з коліжанкою стрімили, так би мовити, спілкувалися з інтернет-спільнотою. Показуємо зараз ці кадри. І висловлювали своє бачення і своє ставлення до того, що відбувається. Ну і згадували там президента Зеленського. Слуги народу вважають, що ця поведінка є недостойною, що там в тексті пролунали загрози на адресу глави держави. Саме тому ГПУ порушила справу і буде розслідування. Так само 23 жовтня порушена справа проти 11 народних депутатів від «Слуги народу», яких підозрюють у тому, що вони взяли хабарі за певні рішення, які стосувалися прийняття українських законів. От ця конфігурація. Що ви скажете, по-перше, про Софію Федину і про те, і таке ставлення прискіпливе до того, що говорять народні обранці навіть поза стінами парламенту? Дивіться, якщо ми зараз почнемо розслідувати справу проти Федини, до речі, це тільки зареєстрована справа, то ми відкриваємо ящик Пандори, тому що за останні декілька років ми можемо навести сотні прикладів, коли в тому числі діючі депутати від «Слуг народу», там Дубінський, Ліза Богуцька та інші, виражалися в подібних, а то гірших тональностях про президента Порошенка та його оточення. Да, там, як там писав Дубінський, зібрався з'їзд, давайте пустимо газ, всі зібрались. Це погроза? Погроза. Давайте згадаємо Лізу Богуцьку, яка там писала, що там всіх убіть, перебіть, ну, і так далі. Тому, якщо таке почнеться, то цілком очевидно, що справи так само достануть, і тоді треба, ну, йти пропорційно по всім іти. От. Але ми тоді повинні тоді визнавати, що в країні існує там цензура, що цензура, ми будемо говорити за оцінність судження чи за речі, ми будемо йти. І тоді куди ми котимося, в яку країну ми будуємо? Ми будуємо що? Північну Корею, чи ми будуємо Російську Федерацію? Ми ще не зрозуміли, що ми будемо. Ми зараз тільки аналізуємо, власне кажучи, ці тенденції. Повторюсь, якщо таке, тобто замість того, щоб розібратися краще зі своїми депутатами, які ходять на російські канали або які погрожують журналістами, ми починаємо, ну і для мене це таке, знаєте, зіскування перед царем, да? Щоб цар замітив, що от я це зробив, я хочу вислужитися, да? Вам бусінка наша погрожують. Якщо уважно послухати виступ, там не було погрози, там було сказано, що треба бути акуратним, бо якщо нас там не буде на лінії зіткнення, все може бути. Тобто заклику не було, на відміну від інших. От ви сказали заїскування перед царем, знаєте, і я вже не перший раз помічаю в публічному просторі. Ну, такі це було, тези... фракція вийшла, стала, так. І почали розказувати, які, як так можна, повторюю. А чому вони згадували? Що за культ особистості створюється? Чому вони так себе поводять? Ну, тому що вони їм вже пояснили, що дивіться, ще раз, немає зараз фракції «Слуги народу», немає Кабміну. Є великий такий Зеленський, да, який, маючи свій великий рейтинг, він під себе набрав депутатів, під себе створив Кабмін. Тобто, коли Потураєв каже депутатам, ви ніхто, ніщо, ви там, по суті, там лайно, да, які там, і ви тут тільки завдяки тому, що люди проголосували за Зеленського, він правий. Бо якщо ми подивимося на структуру фракції, то бачимо там, не знаю, фотографи, тамади, люди за них голосували, бо думали, що Зеленський щось поміняє. Тому, коли він каже,
Вони кажуть, це правда. Відповідно, якщо обіжають нашу бусинку, якщо там з бусинкою щось станеться, ті, що це ж наші рейтинги, то або бусинка передумає. То на перелевки буде да, то і нам, а що бусинка передумає і мене потім на округ не поставить. Тобто, якщо ти не суб'єктний, а об'єкт, то ти починаєш плазувати. Я подібного плазування не пам'ятаю ні в часи Януковича, ні в часи Кучми, коли був сильний авторитаризм. Для мене це, знаєте, це. Ну, це чесно, це було самоприниження, самобічування, тобто це самі себе депутати, самі себе випороли. Да? Тобто... Але є ще 11 народних депутатів, яких підозрюють у тому, що вони взяли гроші. І суми немаленькі, там від 30 тисяч доларів і до зменшення, кому як вдалося заробити на цій справі. Знаєте, от коли Зеленський декларував, що буде чесна політика, що ніхто не буде брати хабарі і прийде весна, всіх будемо садити, то в такій ситуації, коли з'явилися такі підозри, і вони очевидно, не безпідставні, тому що поважні ЗМІ про це писали. Треба було б кинути всі зусилля для того, щоб ця справа була розслідувана якомога швидше і щоб суспільство отримало відповіді на питання, чи брали «Слуги народу» гроші, чи не брали. Послухайте, брали, беруть, будуть брати, і тільки що оприлюднили переписку Радуцького з чесним Спранкером, де він підтверджує, що ходять гроші по фракціям. А зараз він вже каже, оце я казав, це вони так зрозуміли. Тобто ходять гроші, доплачують гроші. І доплачували всі часи, починаючи з часів Лазаренка, доплачували депутатам. Це всім відомо, тому що будемо об'єктивними. Слухайте, доплачували зарплату в конвертах – це одне. А брати хабарі за відповідне голосування – це інше. Ну, брали хабарі за цього, голосування. В цьому скликанні очікували, що такого не буде. Набрали молодих, казали, нам старих не потрібно, старі зіпсовані. Так саме тому, що набрали молодих, ціни набагато нижчі. Тому що, коли зекономили да, коли, тому що, коли, наприклад, Клюєв, який був розпорядником парламенту Зідукович, чи Олександр Волков, якого називали завхозом Верховної Ради від Кучми, ходили по фракції домовлятися, то ціна голосування за маломальський закон стартувала набагато вище. Да? Тобто і суми набагато вищі. А ці суми, які називаються, то їх, ну, дійсно як діти там розводять. Проблема ж не в тому. Проблема в чому? Проблема в тому, що дійсно депутатам реально тих грошей, що вони є, я кажу зараз страшні речі, їм не вистачає для повноцінного здійснення депутатської діяльності. Тому, на мою думку, щоб це прибрати, треба чесно сказати, підвищити, що це проблема, підвищити всім депутатам офіціально зарплату хоч би до 5 тисяч доларів, хоч би. Плюс таку саму суму на утримання офісів, помічників, це нормально. Це, до речі, подібні суми отримують депутати європейських парламентів, ну там 8-10 тисяч доларів. Але, ну, я не кажу про Британію, Америку, там суми набагато вищі там. Але при цьому дійсно підвищити контроль. І зробити контроль. Да, підвищити контроль. Да. Зараз це я хочу звернути вашу увагу. Ми в паралельному вікні маємо засідання Вищого антикорупційного суду. Там обирають запобіжний захід для народного депутата Ярослава Дубневича. Вчора з нього зняли недоторканність і дозволили взяти під арешт. Його звинувачують у тому, що присвоїв 93 мільйони гривень шляхом тиску на Укрзалізницю, наскільки я пам'ятаю подробиці того, що було заявлено по його справі, вимагають альтернативне внесення 93 мільйонів гривень застави. Ну і також є народні депутати, які вже готові взяти Дубневича на поруки. Якщо зараз мені режисери скажуть, чи будемо ми транслювати засідання антикорупційного суду, немає ще там остаточного виступу щодо запобіжного заходу, тому ми продовжуємо спілкування в студії. Щодо Дубневича, от перше зняття депутатської недоторканності, перший дозвіл на арешт від цього скликання Верховної Ради. Серйозна справа буде? Чи якщо вже народні депутати, колеги по його групі починають брати на поруки, то ми повернемося в часи, коли... Дивіться, ще раз, брати на поруки – це норма закону, і ніхто, якщо поки вона діє, її можна використовувати. Крапка. Тобто, тут, давайте ми, тобто якщо ми говоримо про рівні всіх перед законом... Ми не кажемо, що це погано, але це ознака того, що його будуть захищати посилено. Це нормально. Його будуть... Це нормально, будь-яку людину треба захищати. До тих пір, поки немає висновку суду, ми не можемо стверджувати про всі одіозності братів Дубневичів, вони злочинці чи не злочинці. При тому ж кажу, що люди, що я не захищаю Дубневичів, тут можна зараз в ефір вивести, як один з братів полює на звірів червонокнижці. Тобто,
одіозності там вистачає, да? Тобто і ніхто не захищається, не збирається захищати. Але ми маємо працювати в системі верховенства права, тому що якщо ми кажемо, що всі перед законом рівні, то ми повинні чітко дотримуватися духу закону. Що було вчора? Вчора парламент, і це дуже правильно, поламав традицію, яка була в минулому парламенті, коли, по суті, вони не давали дозвіл на найголовніше – скасування недоторканності в частині, щоб могли проводитися слідчі дії проти народного депутата. І те, що це було ухвалено, це дуже добре. Є інша проблема. Я особисто вчора від одного депутата отримав в руки такий талмуд. Це там докази проти нібито Дубневича. Я їх уважно вивчив. І вивчив докази проти Дубневича гуляють по парламенту. Ну як? Ну, Генеральна прокуратура дала народним депутатам це подання. Для того, щоб вони прочитали і прийняли рішення. Але проблема в тому, що коли ми його уважно передивимося, перечитаємо, то ми побачимо найцікавіше. Там нічого немає про Дубневича. Там є про конкретних людей, які в тому числі згадують якогось Славу. Слава – це Ярослав, В'ячеслав, це може бути хто завгодно. І вони кілька слів, ну Слава знає. І в цій ситуації ми опиняємося в дуже цікавій ситуації, що я погоджуюся з першим і другим рішенням про те, щоб почали процес слідчі дії, для того, аби ну, можна було дізнатися, да, запросити прокуратуру Дубневича, ти, не ти, що де. Але давати рішення одразу арештовувати – це, на мою суб'єктивну думку, на підставі цих документів невірно. Більше того, у висновку регламентного комітету, який повністю контролюється слугами народу, так і записано, що доказів недостатньо для того, щоб ну, давати арешт. Але є політична воля, нам потрібно кого-то посадити. Окей, хочете посадити – посадіть. Не проблема, у нас вже Гремчак сидить, Пашинський сидить, посадимо далі. Питання в іншому. Якщо по цьому справі далі почне все розсипатися, хто буде нести політичну відповідальність? Частина депутатів «Слуги народу», те, що ми називаємо проросійське лобі, вже заявили, що персональну відповідальність буде нести Рябошапка, і вони будуть вимагати його відставку. Ми знаємо, що є там умовно там проросійське приватницьке лобі, да, яке там мені здається, що таке словосполучення як політична відповідальність взагалі не є зрозумілим. Вони вже почали для українські кампанії почали збирати підпис. І повірте, якщо і вже і Верещук сказала, Іра, і інші, і Архамія казали, що якщо не буде там те, що він пообіцяв, тобто, бо Рябошапка казав страшну річ, дуже небезпечно. Це для мене питання честі. Не треба було цього було говорити. Це оціночне судження. Там треба казати, ми дослідимо, ми вивчимо, є підстави. Ну для чого справа честі? Зеленський обіцяв кожному мешканцю, який живе на лінії розведення військ і на в ситуації, де відбуваються військові дії, особисту безпеку. Знаєте, це предмет для відповідальності чи ні? Це предмет для відповідальності, але судячи по тому, як там відбулося цей відведення на 400 метрів там по вузькому коридору, то там дійсно от, все буде нормально. У Петрівську мало бути розведення, його перенесли, тому що там обстріли, да, розумієте? І, тобто, і... Да, тобто до чого я веду? Що тут так само подобне, бо я не бачу великих, конкретно в цьому справі, в цій справі, великих перспектив, тому що, можливо, в інших справах є, там є за що цеплятися. Але конкретно тут, мені здається, ми бачимо більше політичного шоу, тому що, ну, як це, весна пройшла, не посадили, літо пройшло, не посадили, осінь вже, треба у когось садити. От, але повторюся, якщо ця справа розсипеться, що далі? Тобто набагато було б правильніше, би зробити було трохи інакше, дати дозвіл. Але те, що ми побачили, розвіяло ще один міф. Те, що казав Зеленський, ми скасували депутатську недоторканність. Ні, друзі, ви не скасували, ви прибрали з Конституції, закону залишилось. Більше того, законопроект, який внесли про вилучення цих норм із КПК, вчора «Слуги народу» на комітеті благополучно провалили, самі ж «Слуги народу». І це означає, що депутатська недоторканність залишається, і вони далі мають цей самий повноцінний імунітет, який є. Ну, до речі, я прихильник цього імунітету, я вважаю, що це, ну, він потрібен для того, щоб захищати. Ну, то вони теж попрацювали в парламенті, зрозуміли, що все-таки такий захисник, як депутатська недоторканність, вона потрібна. Да, потрібна, і, да, вони, зрозуміли, до чого йде. От тому... щодо турборежиму, знаєте, я спостерігаю, що фактично депутати повернулися до того ж режиму роботи, який був раніше в попередньому скликанні. І п'ятниця – година питань до уряду, і середа – півдня працюють. Все, ці традиції не викорінені. Ні, не тому. Що таке був турборежим? Турборежим – це вони, ну, наведу конкретний приклад. Це коли вони або голосували законопроекти, які не підтримували минулі програми, там, чи антикорупційні, чи податкові. Пам'ятаєте, як казала Южаніна, це ж був наш законопроект, просто під нього не було тоді політичної волі. Да?
Або по частині децентралізації, те, що там просував Гройсман, про, або там по антикорупції. Угу. От що було, проголосували, а нового немає. А нове генерувати не вистачає компетенції. Тому повернулися в нормальний робочий режим, тому що все закінчилося. Як закінчився наш ефір? Дякую вам за розмову. Спасибі, що були в моїй студії. Віктор Таран, голова Центру політичних студій та аналітики Ейдес. Ми почали інформаційний день п'ятниці. Продовжуємо інформаційний день п'ятниці. Підсумовуємо увесь тиждень. Будьте з нами.